Десятки безпілотників начебто атакували Крим в ніч на 30 липня. Міністерство оборони Росії озвучило цифру в 25 БПЛА. 16 нібито були збиті росіянами, а ще 9 – подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Вони впали в акваторії Чорного моря. З вами Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин», і зараз спробуємо розібратися, чи відповідає це дійсності. Про масовану нічну атаку на Кримський півострів повідомляє лише Міноборони ворога. Офіційні особи українського війська ніяк не коментували дану ситуацію. Також немає ні відеопрольотів БПЛА, ні супутніх фотокадрів. Дуже схоже на неправду. Можливо, напередодні Дня військово-морського флоту, який за поребриком відзначають у неділю, 30 липня, чорноморські адмірали задумали скласти героїчну повість про відбиту атаку на морську армійську інфраструктуру Криму. Було би про що поговорити на параді, який зараз проходить у Санкт-Петербурзі. Зрештою, пресловутий символізм ніхто не відміняв. Зате Україна офіційно визнала удари по Чунгарському мосту. Стратком ЗСУ пише, що шлях до Криму було накрито ракетами в суботу вранці. Але правда не уточнюється, зруйновано залізничне полотно чи автомобільне. Про свіжі удари по Чунгарському мосту заявляв зрадник України, головний гауляйтер Херсонщини Сальдо. Ще вчора саме Сальдо всіх намагався переконати, начебто міст стоїть неушкоджений. За його словами, всі 12 ракет «Шторм Шедоу» були збиті ППО. Для кращого ефекту Сальдо навіть опублікував фотографію мосту. Здавалось би, все добре. Однак спостережливе око нашого колеги-військового аналітика Василя Пихню побачило кілька деталей, які вказують на пошкодження. Їх Василь обвів червоним колом у своєму телеграм-каналі. Сальдо вкотре зловили на брехні. Пишіть у коментарях свій прогноз, коли ЗСУ зайдуть в Крим. Цікаво звіритися з думкою глядачів «Фабрика новин», адже у головного українського розвідника Кирила Буданова є надзвичайно оптимістичний прогноз. Захід в Крим станеться скоро. Точної дати Буданов не назвав, однак вкотре підтвердив свої попередні прогнози про відносно швидку деокупацію півострова. Можливо, після кримської катастрофи Путіна зовсім інакше російські запатріоти оцінять фігуру генерала Суровікіна, при якому відбулася здача Херсона. Російська пропаганда ще восени виліплювала з нього образ героя. Однак зараз, судячи з усього, він впав у немилість Кремля після бунту Пригожина, який Суровікін, до речі, публічно засудив. Однак близькість до Пригожина не дозволила йому уникнути покарання. Тапів відбувалів на Росії завжди вміли шукати. Так ось, джерела ВЧК ОГПУ повідомляють, що генерала Армагеддона досі тримають у цілковитій ізоляції. Йому заборонене будь-яке спілкування. Про кар'єру Суровікін може забути. Попереду заслання в небуття. Туди йому й дорога. Як і ще кільком сотням і тисячам солдатів Путіна. До зустрічі!